У Чернівцях вирішували, де встановити пам'ятник учасникам війни на сході країни. В Україні триває осінній призов армії. До кінця листопада із Чернівців планують відправити сотню призовників. Залишилось 5 днів, щоб зібрати кошти на лікування Назарчика Мазура. До вашої уваги основний випуск новин за п'ятницю, 6 листопада. З вами Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Архітектори міста та рідні загиблих воїнів АТО зібралися, аби вибрати місце, де стоятиме майбутній пам'ятник учасникам війни на сході країни. На містобудівній раді були запропоновані декілька варіантів. Усі присутні мали змогу висловити свою думку щодо того, де б встановити пам'ятник героям. До чого домовилися? Далі в сюжеті. На містобудівній раді головний архітектор Чернівців запропонувало 4 потенційних місця для пам'ятника героям. На центральній площі замість дерев'яного хреста П'єта, у парку Шиллера, на перехресті вулиць Небесної Сотні та Комарова або ж на Руському мості. На перехресті вулиці Зеленої та Руської. Ця точка була також обговорена з керівництвом міської ради. Міська рада готова для того, щоб зробити комплексний благоустрій цієї площі. Рідні загиблих захисників України вирішили, що не хочуть сумний пам'ятник з чорного граніту або що бачать його світлим, як пам'ять про тих, хто загинув на сході. Поки біда в двері не постукала, здається, схід – це жахливо. Це далеко, війна, це далеко і жахливо. А от коли горе приходить в дім, дуже хочеться, щоб, ну от одне слово давайте скажу, пам'ятали. Після презентації вакантних місць для монумента присутні пропонували свої варіанти. Це перед міською радою, цей хрест, який він зараз стоїть. На Руській я вчора спеціально об'їжджала всі ці місця. Розумієте, там це взагалі неможливо. Це таке якась вулиця сіра, темна, там такий маленький місточок, ця річка вонючка. Проте не всім рідним загиблих сподобалася ідея встановити пам'ятник на центральній площі. Із цих 4 місць, які ви пропонуєте, то із всіх 4 зал вибирають найкращі чи найменший. Це перехрестя Комарова, Стасюка. Якщо це насправді буде, там можна якось символічно це все зробити. На цьому і зійшлися. Захисники, котрі брали участь у війні на сході, теж погодилися з цим варіантом. Головний архітектор міста Наталія Хілько заявила про ще одне завдання, яке поставив перед собою її департамент. На кожному під'їзді загиблого пам'ятну дошку. Сім'ї загиблих долучаться до роботи, тому що ви знаєте, що на кожній дошці це індивідуальний текст, який побажає родина загиблого, щоб там він був. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь. З 1 листопада в Україні розпочався перенесений через вибори осінній призов строковиків. До кінця місяця до військ відправлять понад 11 тисяч новобранців. Лише з Чернівців упродовж цієї кампанії повинні зібрати близько сотні призовників. Осінньому призову на строкову службу у 2015 році підлягають особи віком від 20 до 27 років. Тепер 18 та 19-річні також можуть піти в армію лише за власним бажанням. Уже перші 33 буковинські новобранці перебувають у навчальних центрах. Після спеціальної 3-місячної підготовки вони будуть розподілені по військових частинах. Навчальні частини знаходяться в Старичах Львівської області, Дівічки Київської області. Після певних зборів, проходження зборів, буде їм надана військово-облікова спеціальність, яку вони будуть набувати, там, якої будуть їх навчати, і вже безпосередньо будуть направлятися у війська. Наразі у міському комісаріаті Чернівців черги. Юнаки проходять медичне обстеження, хтось прийшов сам, а хтось із батьками. Лікарі, які проводять медогляд, підтверджують, що молоде покоління не надто здорове. Дуже велика кількість призовників, які мають вади в стані здоров'я. Це як і рухового опорного апарату, так і сердечні хвороби. Дуже велика кількість. Попри всі хвороби та небажання служити, план у Чернівців назбирати близько сотню призовників. Військові запевняють, виконати це завдання цілком реально, адже нині медкомісію вже пройшли 70% юнаків. Щоправда, є й ті, хто отримав повістку, підписався в ній, але у комісаріаті не з'явився. Списки ці направлені як в Службу безпеки, так і органи внутрішніх справ до притягнення даних громадян до відповідальності. До них буде здійснено примусовий привід для доставки військових комісаріат і накладання на них адміністративного стягнення, який веде з собою штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів.
У разі, якщо ці громадяни не прийдуть до комісаріату, справи передадуть у прокуратуру для відкриття кримінального провадження. А щодо батьків, то військові їх заспокоюють. Осінніх призовників у зону бойових дій не направлятимуть, службу вони проходитимуть у частинах, які не дислокуються в АТО. А щодо спритних чернівчан, то нова патрульна поліція не допоможе їм відкосити від служби. Без рішення військового комісаріату про придатність до служби чи непридатність вони не будуть прийняті туди в поліцію. Випадки такі є, вже приходять з поліції для уточнення або облікових даних, або отримання військово-облікових документів. Також працівники комісаріату наразі проводять перевірку чернівецьких підприємств. У разі, якщо у них працюють юнаки призовного віку, але вони не отримали повістки від керівництва, то дирекція буде притягнена до адміністративної відповідальності. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Далі у випуску. Напередодні другого туру виборів мера у Чернівцях говорили про політичну освіченість та активність під час волевиявлення. У Назара Мазура є лише декілька днів, щоб зібрати гроші на лікування у Чехії. Але спершу огляд українських новин. Глава фракції «Народний фронт» Максим Бурбак назвав ситуацію з Олександрою Кужель провокацією через критику політики фракції «Батьківщини». Про це він заявив у кулуарах Верховної Ради. На цьому тижні були численні провокації з боку депутатів «Батьківщини» особисто до Андрія Тетерука, який є одним з наших спікерів, який постійно ходить на ток-шоу, інтерв'ю і розповідає правду про політику фракції «Батьківщини», сказав він. Тому особисто це була провокація, направлена проти Андрія. Я був присутній там також, я теж дав покази представникам прокуратури, тому що я все бачив, як провокували і що це вилилось в прикрий інцидент. Нагадаємо, народний депутат Андрій Тетерук вдарив скляною пляшкою по голові Олександру Кужель у будівлі Верховної Ради. У «Батьківщині» заявили, що лікарі діагностували у Кужель струс мозку. Вона була госпіталізована. На сторінці нардепа Тетерука у Фейсбук з'явився пост з вибаченням за скоєне, однак пізніше він був видалений. Письменниця, народний депутат Марія Матіос прокоментувала останні події у парламенті, зокрема конфлікт між Олександрою Кужель та Андрієм Тетеруком. Варварські чоловічі традиції в українському парламенті у грудні 2012 року на початку сьомого скликання. Головний юрист Ріната Ахметова, член парламенту Юрій Воропаєв, ударив мене по руках просто в сесійній залі. Сутичку, яка могла перерости у справжню бійку, перервав колега Андрій Деркач. 16 січня 2014 року колишній генерал міліції Малишев, керівник Служби безпеки Ріната Ахметова ударив колегу Марію Іонову по голові, спричинивши їй струс мозку. Марія тривалий час перебувала у лікарні. Тоді на захист Марії став колега Юрій Візнюк. Учора офіцер-фронтовик Андрій Тетерук потренувався скляною пляшкою по голові Олександри Кужель аж до струсу мозку. Після такого прикладу колишнього комбата фронтовики матимуть право бити усіх, кого заманеться. Думаю, коли б ми будь-які насильницькі чи протиправні дії депутатів засуджували так само, як судимо простих громадян, такого не було, написала Марія Матіос на своїй сторінці у соцмережі. Президент Єврокомісії наголосив, що Україна має провести низку потрібних судових та правозахисних реформ, перш ніж отримати безвізовий режим з Європою. Про це Жан-Клод Юнкер заявив у листі до президента України Петра Порошенка. У листі президент Єврокомісії закликає якнайшвидше створити незалежні органи для боротьби з корупцією. За його словами, Україна також повинна замінити трудове законодавство, щоб заборонити дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації і створити агентство з повернення конфіскованих активів. Нагадаємо, напередодні Рада змогла проголосувати лише за 2 із 13 потрібних законопроєктів по безвізовому режиму. Тисячі румунів знову вийшли на вулиці Бухареста і інших міст з вимогою дострокових виборів і подолання корупції. Як повідомляється, в Бухаресті на університетській площі, яка стала традиційним місцем проведення протестних акцій, в ніч на п'ятницю зібралися більше 17 тисяч людей. Протести були не такими масовими, як в попередні дні, однак люди були більш організованими і тримали безліч плакатів і банерів, скандуючи велику кількість гасел. Протести спрямовані як проти політичного класу, який звинувачується в корупції, так і проти церкви. Протестувальники також вимагали зустрічі з президентом Румунії Клаусом Йоханнісом. Крім того, мітингарі виступали за чесне і прозоре розслідування трагічної пожежі в нічному клубі «Колектив», що забрала життя понад 30 людей. Як повідомлялося, екс-прем'єр Румунії Віктор Понта, якого звинувачують у корупції, подав у відставку після протестів у Бухаресті. Обирати свідомо. Напередодні другого туру виборів мера у Чернівцях говорили про політичну освіченість та активність під час волевиявлення. У бізнес-хабі «Горизонт» експерт з виборчого права Ігор Баб'юк дав відкриту лекцію. Досить часто говорять про те, що мене політика не цікавить. І зазвичай парірують, відповідають, що якщо тебе політика не цікавить, то політика з часом
може зацікавитись тобою. Ігор Баб'юк вважає, що політичне середовище є несталим, оскільки виникають нові партії і люди нерідко перебігають від однієї політсили до іншої. Якщо говорити про вибори, тут все просто досить. Виборці можуть в різних якостях взяти участь у виборчому процесі. В якості кандидата, в якості члена комісії виборчої, в якості спостерігача і в якості просто виборця прийти висловити свою позицію. Зазначаю, що проголосувати потрібно обов'язково. Суспільство обирає представників в органах самоврядування. Ігор Баб'юк засмучений низькою явкою громадян на виборах, що відбулися 25 жовтня, лише 46%. Припускає, все це з двох причин. Перша причина, що досить незрозуміла виборча система до кінця. Друга причина – це зневіра взагалі в політиках. І зневіра в тій політичній системі, яка сформована в Україні. Каже, зневіра людей цілком зрозуміла. Вони вважають, що політику йдуть лише за бажанням досягнути успіху для себе і вирішувати власні проблеми, прикриваючись суспільними. Бажання досягнути до того блага, а для них блага – це певне корито. Вміння впливати. В багатьох випадках бажання, бути впливовим і вирішувати конкретні проблеми. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь. 120 годин на порятунок дитини. Важку і несправедливу історію Назарчика Мазура знає кожен небайдужий глядач телеканалу «Чернівецький промінь». Маленький, але сильний хлопчик бореться з родовою травмою, яка коштувала йому можливості ходити. Малюка залишилися лічені дні, аби завершити збір на лікування в Чехії і отримати шанс на повноцінне життя. Назарчик дивиться сюжет про себе в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і посміхається матері на камеру. Ірина Мазур знімає кожне досягнення свого синочка, адже вони даються з титанічними зусиллями. Потужний, хоч і маленький, сильний, незважаючи на тендітність. Чернівчанин Назар Мазур вражає всю Україну своєю боротьбою за право бути, як усі. Несправедлива і несподівана родова травма забрала у нього і його сім'ї можливість тішитися дитинством. Найбезтурботніша пора в житті людини для Назара перетворилася на суцільну боротьбу. Для нас легко підняти руку, а йому от насправді важко. Кожен маленький крок хлопчика насправді найбільший для його матері Ірини. Її життя – пошук нових процедур. Вона хоче, щоб… Повноцінним членом суспільства, так, щоб він зміг потім, все, що дала я йому, щоб він міг дати потім людям. З арабської його ім'я перекладається як погляд, що бачить лише хороше. Мабуть, тому обмежений фізичний стан хлопчика не заважає йому мати необмежені можливості. Все, що може Назар – результат важкої і болісної роботи над собою. Не лише мати вчить Назара жити і боротися. Багато чого навчив і її Назар. Добро, віру, надію, любов. І це такі важливі речі насправді в житті. І шкода, що люди якось про них просто забувають. Та забувають не всі. Малюку допомагають встати на ніжки і творити добро. Благодійники з усього світу допомогли малюку пройти курс реабілітації в Чехії. І тоді у Назара відкрились нові можливості. Завдяки цим реабілітаціям у нас якісь нові навики відбуваються. І потім ми їх тут гарно закріплюємо, засвоюємо, отримуємо нові вміння. Сказати, що Назар в рік не перевертався, а зараз робить перші кроки – це просто, напевно, чудо. Цей перший крок малюка коштував йому титанічних зусиль. У мене почали текти сльози. І я, напевно, відчула всі ті емоції, які відчувають батьки всіх дітей на світі, коли вони насправді роблять перші кроки і коли вони такі довго очікують. Коли в них багато вкладається. Нині українці з усього світу збирають гроші на лікування маленькому і сильному хлопчику. Проте термін збору коштів на лікування обмежений. У малюка є 5 днів. Вже зібрано 1500 євро. Залишилось зібрати ще 4. Рідні малюка нагадують, допомога маленькою не буває. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Відволіктись від політики, економічної кризи та проблем насущних можна. Для цього потрібно завітати на одне зі свят, які діти готують для своїх батьків. Хвилинка позитиву від вихованців 36-го садочка та Любові Мочалової далі. З
Свято осені у найменших вихованців 36-го дитсадка. Впродовж місяця хлопчики і дівчатка молодшої групи вживалися у ролі та вивчали програму, аби врешті на ранку здивувати вміннями своїх батьків. В деяких садочках відзначають осінній ярмарок, а у нас сьогодні в нашій молодшій групі це подорож до осіннього лісу. Наші дітки будуть шипшиночки і грибочки. Я як дзеркало, вони дивляться, я все їм показую, а вони відтворюють. Увесь ранок, як і годиться, супроводжує живий акомпанемент. Музика не лише додає святкового настрою, а й сприятливо впливає на розвиток дітей. Музика несе всебічний розвиток. Це як естетичний розвиток несе. Діти під час співу гарно розкриваються, показують свої здібності. І за допомогою музики ми відкриваємо у них оці всі дари. Цим малятам від 3 до 5, але вони вже вміло розповідають вірші, співають пісень та впевнено відповідають, за що люблять золоту пору. Вона приносить нам багато врожай, що жовтіють листочки. Дощик накрапає і вітер хитає в дерева. Та мисті ще різного кольору. Я люблю осінь за те, що вона нам дає багато фруктів і овочів. Для дітей це перша спроба пера у якості юних акторів, а для батьків – унікальна можливість згадати дитинство та на якусь годинку відволіктись від дорослих проблем. Ви знаєте, відволікаєшся взагалі від всього і дуже задоволені. Позитив, настрій. Піднімається настрій, я так думаю, що до Нового року підніметься нам настрій. І будемо бачити, яке буде свято на Новий рік, я думаю, ще краще буде. Дуже дякуємо нашим вихователям. Кожне свято – це своєрідна казочка. І коли бачимо ці усміхнені дитячі обличчя, це прекрасно. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Далі новини спорту в огляді наших журналістів. У 4-му турі групового турніру Ліги Європи Дніпропетровський Дніпро з рахунком 0-3 поступився на виїзді французькому Сент-Етьєну. У лавах Сент-Етьєна відзначилися Моне Паке, Берич та Амума. Після поразки від французької команди Дніпро посідає у групі 3-те місце. У 5-му турі чемпіонату України серед студентських команд Чернівецький університет грав на полі Тернопільського міського стадіону з командою ФК Тернопіль Педуніверситет. Підопічні Миколи Осадці, на жаль, поступилися з рахунком 0-2. На 20-й хвилині зустрічі влучного удару головою завдав Ігор Сороцький. А на 80-й хвилині гри у воротах університету розписався капітан тернопільської команди Ігор Курило. Наступний матч буковинці зіграють вже наступного року. 29 березня підопічні Миколи Осадці зустрінуться у рідних стінах із командою Боревісних Кременець. У Чернівецькому клубі «Біла Тура» відбулися змагання шахів, які йшли у залік обласної спартакіади школярів. У загальнокомандному заліку кращими стали представники чернівців. Друге та третє місця посіли шахісти Сторожинецького та Вижницького районів. В особистому заліку перемогу святкували Ольга Жук і Богдан Бабюк. Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. У Чернівцях вирішували, де встановити пам'ятник учасникам війни на сході країни. В Україні триває осінній призов армію. До кінця листопада із Чернівців планують відправити сотню призовників. Залишилось 5 днів, щоб зібрати кошти на лікування Назарчика Мазура. Дякую, що дивились. Будьте й надалі з нами. За декілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». До зустрічі.